Представлялися посадовцями та виманювали у громадян гроші нібито на армію. Обласна поліція викрила групу шахраїв, яка діяла в різних регіонах України. Наразі затримали 4 осіб. Інші перебувають або на непідконтрольних територіях, або за кордоном. Злочинці під приводом отримання коштів на волонтерську допомогу армії розробили листи за підписами начальників обласних військових адміністрацій і розсилали їх підприємцям по всій країні. В листі був номер банківського рахунку та контакт псевдопосадовця з обласного військової адміністрації. Злочинну схему організував чоловік, який зараз перебуває у так званій ЛНР. В шахрайській групі чітко були розподілені ролі. Нам пропонували відкрити рахунок банку на себе і передати в використання постороннему чоловіку. За це все нам давали, за одну карточку нам давали 1000 гривень. В мошенническую схему мене втянув мій бувший парень. Це йому я давала персональні дані для входа в приложение, банковские карты и пароли. Занимался, как оказалось, нелегальным заработком в интернете по продаже и оформлению карточек на себя. Предложил какой-то незнакомый человек и в интернете мне и моему другу заниматься данной аферой. Мы оформляли карточки, меняли финансовый номер и отправляли. Всі затримані – мешканці Дніпропетровщини. Відомо, як мінімум, про 100 фактів переказу коштів від 15 суб'єктів господарювання. Суми коливались від 10 до 100 тисяч гривень. Слідство продовжується, тож кількість потерпілих однозначно зросте, а сума нанесених бізнесу збитків сягне мільйонів гривень. Організував та розробив схему громадянин, який знаходиться на території так званої ЛНР. Звідти він телефоном курував своїх співорганізаторів. Поліція Одещини затримала 4 підозрюваних, всі вони є мешканцями Дніпропетровщини. І серед затриманих також є 22-річна співорганізаторка цієї злочинної групи. Решту учасників найближчим часом затримають та їм повідомлять підозри за шахрайство, конкретно за частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України.